Коли я, наприклад, позаймалась, поволонтерила, то потім такий настрій веселий стає. 10-річна хмельничанка Іванна каже, разом із подругою Поліною займаються волонтерством від початку повномасштабного вторгнення Росії до України. Разом прийшли і на майстер-клас із виготовлення ляльок-мотанок. Я буду робити мотанку для свого папи, мами, і для себе, і для свого кота. Я буду робити мотанку для своєї мами, тата, брата. Разом із сином Захаром прийшла на майстер-клас хмельничанка Леся Тучапська. Все заради перемоги, напевно, зараз всі будуть робити. І ми будемо заради перемоги, заради мирного неба для наших дітей. Саме головне зараз. Уперше робила ляльку-мотанку пресофіцерка головного управління служби з надзвичайних ситуацій в області Маріна Козак. Каже, такий захід зараз на часі. Очікуємо на якийсь позитивний заряд сил, енергії. Віримо, що наші ляльки-мотанки будуть своєрідним оберегом для героїв, які зараз боронять нашу Україну, борються за мир, за спокій. Віримо в перемогу і робимо все можливе для неї. Організаторка майстер-класу, голова правління жіночого антикорупційного руху Олена Покотило розповіла, подібні заходи організовують не вперше. Ми ще практикуємо виготовлення таких невеликих індивідуальних кожному мотаночку, і бійці наші, захисники, це все можуть положити оберіг в бронежилет, і дай Бог, щоб оберігало. Використовуємо вже будь-які методи, аби тільки перемогти. Ляльку-мотанку виготовляють із натуральних матеріалів без голки та ножиць, розповідає майстриня Тетяна Терещенко. Та ділиться секретом техніки. Єдиним секретом мотання мотанки є те, що потрібно на виключному позитиві робити, з гарним настроєм, думками. Я завжди раджу, коли ми десь працюємо, чи з друзями, з подругами, чи на майстер-класах, я дуже раджу подумати про щось хороше, про близьких людей, про якесь цікаве місце, де подорожували, можливо, про рідну домівку. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.